Меліоративний канал навколо земельної ділянки в селі Баранинці зроблений ще в 1980-х роках. На той час землі ще були колгоспними. Коли почалося розпаювання земель у 1991-му, ділянки, що були оточені цим каналом, розподілили між мешканцями села. Кожен отримував землю поближче до свого будинку. Щоб перейти на ту сторону, робили містки. Хто який міг, лавку, мостики. Тут поруч четвертий, той зробив просто дамбу, засипав, там колечка маленькі поклав, але воно нічого не дало. І ця дамба, поки води все не було стільки багато, бо не збиралося, проблем не було. А як вже пішли дощі сильні, то вода почала підніматися і то вже стало проблемою в цих і в підвалах вода пішла, і ми звернулися до Баранинського сільського голови ще тоді, у 2013 році. Тут перше звернення є, то вже буде 8 років, у кінці місяця. Ніякої відповіді не було. Ця дамба не дозволяє скупченню води проходити далі по каналу, тому вона накопичується виключно на території ділянки пана Петра та його сусідів. Звертався в екологічну інспекцію, але в 2014 році накладений був Кабінетом міністрів мораторій на перевірки. В минулому році, якраз серпень, вересень, жовтень, пішли сильні дощі, вода піднялася. У підвалах вода. За словами пана Петра, голова Баранинської ТГ пообіцяв розрити дамбу. Таким чином розрішилася б проблема з підтопленням прибудинкових територій. Тоді я знову в екологічну інспекцію написав, вони йому дали припис, він нічого не зробив. Відповіді так не дав, він ні на одно звернення, ні мені, ні жителям, які на території територіальної громади, він нікому не дає. Невдовзі чоловік звертався й до поліції. Його заяву зареєстрували, але активних дій з боку жодного органу так і не відбулось. Великих проблем нема, то не треба, щоб якусь ту канаву велику. 50 сантиметрів прокопали, двоє людей можуть за день то зробити. Кинули трубу і вода протікає. Розрити дамбу і вода потече туди, вона зрівняється і туди потече далі канал. Канал вже тут вище місце, потече туди і буде нормально. Мешканці села скаржаться, що за роки вода нанесла багато шкоди. Насадження зігнили, з'явилася цвіль, яка жахливо смердить. Город, так? Правда, ні, от спереді хата, це сюди огород, а далі поля, що нам натілили, 50 сотків. Дерева вже погнили 3 роки тому назад. 2 ялинки, слива, грушка і яблунька. Поцвіло, і що запах, то добре, що 20 метрів від хати, що не чути одну. Здавалося б, вирішення проблеми очевидне. Розрити дамбу, щоб вода могла протікати по всьому каналу. Розкоплив то, нащо ти куміс і нащо ти писанину нашу. Узьми, розкопли, поклади 2 кольця і назад загребі. А де, і, як кажуть, і в п'яті йому нема. Наразі люди залишаються з проблемою наодинці. Допомоги їм так ніхто і не надав. Хоча вирішення проблеми полягає в найпростіших рішеннях.